Усе відбулося у центрі міста біля ось цього бару. Двоє чоловіків відпочивали собі за столиком. До них підійшли іще троє. Почалася сварка. Один з гостей дістав пістолет і відкрив вогонь. Спочатку по одному опоненту, а потім і по іншому. Пролунало 12 пострілів. Кулі поцілили чоловікам по ногах, одному ще й прошило спину. Поранення не смертельні, втім крові люди втратили чимало, на асфальті величезні плями. Трійця нападників швидко зникла. У міліції тепер обходять усі заклади, де є камери спостереження, щоб за допомогою відео вийти на слід стрілків. Даже мислі о том, що це петарди, почему-то не було. Я не знаю, чому. Вот, то есть, вот я сейчас говорю, вся трясусь, потому что действительно было очень страшно. Вот. Потом, значит, быстренько вызвала милицию. Ну, тут ребята уже были. Вызвала милицию. Вот. Милиция приехала, почему-то уехала, потом опять приехала. Вот. Скорой помощи очень долго не было. И еще мы бросили сверху там простынь человеку, ну, чтобы он не лежал хотя бы на полу. Не знаю, у него было 3 ранения в спину. Городяни налякані. У місті говорять про повернення 90-х. Тим більше, що це вже друга стрілянина за тиждень. Это было ужасно, ребята. Вообще очень страшно жить в Одессе стало. Центр города – это даже не Молдаванка. Это центр города. У міліції вже знають, на якій машині тікали стрілки. Скоріш за все, їх вдасться затримати. Щоправда, розслідуванню перешкоджають потерпілі. Люди з кримінальним минулим. Вони мовчать, як води у рот понабирали. Надійшли заяви від самих потерпілих до міліції з проханням не розглядати повідомлення стосовно даної події відносно них, і що вони не мають ні до кого претензій, жодних претензій. Незважаючи на заяви потерпілих про відсутність претензій у діях стрілків, все одно є ознаки злочину. Скоріш за все, люди теж з кримінального світу і спеціально приїхали до бару, щоб вирішити якийсь конфлікт. Незважаючи на це, слідством розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України – це умисне середньої тяжкості тілесні ушкодження. Хто стріляв, бачили працівники бару, з ними працюють слідчі. Сам же заклад зачинено, у ньому санітарний день.